Акцентовано. Це представник президента. Йому, зрозуміло, озвучує позицію, яка сьогодні вигідна в цілому для делегації. Він і передбачає, що дійсно не може сказати реальні речі. Чому? Тому що уявіть собі, президенти приїжджають, і тут летять ракети. Високоточні, гіперзвукові, на їх голови, прямо. Що ці повинні президенти говорити? Вони повинні, незалежно від того, що вони на якісь позиції, це конкретно. Є президенти, на них просто-напросто здійснюється терористичний акт. Тут уже ніякої дипломатії немає. Я прямо скажу, от ми будемо там якимось чином формувати, що в нас там є якась позиція по чомусь, там по продовольству і тому подібне. Убить хотів би сразу 5 президентів. Рішення, яка ще мова повинна бути? Це повинен потужний демарш бути. Розуміло, що вони спасували, прямо скажу. Тому що в даній ситуації вони оті, начебто, пріоритети поставили на кон того, що нам ще треба з Росією домовлятися не тільки про Україну, і не скільки про Україну, а про свої інтереси. Тому вони дійсно оцей мирний план просували як план Путіна. Він фактичний, тому що він навіть більше орієнтований на його підтримку і зняття санкцій, і навіть прийняття рішення інше щодо суду міжнародного, і багато-багато інших аспектів, які грають на його руку. Тому їхали з установкою, навіть ризикуючи, я прямо скажу, життям. Тому що нормальний президент, а тим більше група президентів, відповідь на ракетні атаки повинні бути потужні дії дипломатично іншого формату. Відмовитися від Росії, сказати, ти терорист. Отак повинно бути в міжнародному праві. Іншого формату немає. Якщо вас вбивають, я скажу, та ні, я ще промовчу, скажу, мене не вбивали. Ну як це може бути? Оце реальні, так сказати, ставки за цих президентів. Прямо скажу. А тепер, чи вони зробили? Вони особисто це зрозуміли всі. Вони розуміють прекрасно, що тут твориться. Ну вони слова не можуть зробити. І сьогодні ми говоримо одне, і там Єрмак сказав, що іншого плану не буде. І вони розуміють, що його не буде. Тому що ми показали, що ми з ракети збиваємо, що в нас є потенціал, що нас підтримує світ. Але потім будуть торити, та ми там намагалися, ми там формували позицію, ми там, відповідно, давайте будемо спільно вже тоді працювати над цим мирним планом, ну, аби забезпечити нам перспективу якихось там і продовольчої програми, і інше, інше, інше. Тобто відстоюють свої інтереси. Приїхали не скільки з миром, тому що знають, що він, їх план нереальний, а своїм планом для того, щоб і Росія займала і разом з Китаєм однозначно позицію на їх підтримку.